Відстежити за навігатором ще й маршрутки. На 10 автобусних маршрутах міста вже розпочали тестування системи GPS-трекінгу. Про це повідомив директор департаменту транспорту Олександр Ілько. Він також зазначив, що питання з приватними перевізниками планують вирішити до кінця року. Наразі така система працює на електротранспорті. Інформація доступна на онлайн-сервісі «Транспорт Одеси». Крім того, Олександр Ілько повідомив, що задля зниження аварійності на дорогах 10 перехрестів у спальних районах реорганізують і зроблять круговий рух. За його словами, департамент намагається вирішити і проблему з паркуванням. Так як тільки все-таки з'явиться можливість евакуації транспорту, штрафування за неправильне паркування, це може послужити стимулом і толчком для будівництва паркінгів. Ми в своїй презентації сказали, що бачимо два види паркінгів. Перший – це паркінги-улавлювателі, які знаходяться на під'їзді до історичної частини міста, для того, щоб можна було залишити свій автомобіль не в центрі міста, а на під'їзді. І другий вид паркінгів – це паркінги, які просто ми бачимо смисл будувати в спальних районах міста, для того, щоб автомобілі освободили проїжджу частину, особливо в дворових пространствах,